Розпочали депутати розгляд порядку денного чергової сесії Смілянської міської ради із питання про дострокове припинення повноважень одного із своїх колег Ярослава Березеня. Причини дві. Перша причина, що після звільнення з армії я став директором обласної станції переливання крові, і в мене фізично немає можливості приїжджати і приділяти депутатству стільки уваги. Я мешкаю в Черкасах, за станом здоров'я я не можу керувати автомобілем, тому для мене це складно і нереально, і та робота, вона займає дуже багато часу, особливо в умовах війни. І причина друга, чому я відкладував, це за станом здоров'я мені необхідно виїхати за кордон на лікування. Після армії в мене є травма. Наші лікарі кажуть, що з цим можна жити, але стан здоров'я погіршується. І те, що я не можу керувати автомобілем, це тільки цвіточки відносно всього іншого. Одразу кажу, що вже багато хто питає, чи буду я повертатися, чи ні. Я буду повертатись, в мене тут робота, тут живуть мої діти, в мене тут родина, і я впевнений, що кожен з нас буде в армії, кожен з нас буде воювати, і час кожного прийде. Тому я можу таке бути, що я так само повернуся до армії. Депутати прийняли заяву свого колеги. Тепер у Раду має зайти наступна людина у списках від політичної партії «За майбутнє». У робочому порядку на сесії погодили декілька програм та внесли зміни у статути комунальних підприємств та навчальних закладів. Серед ряду питань, що стосувались виплат одноразових матеріальних допомог, були й прізвища сімох смілян, які втратили свої домівки внаслідок прильоту російської ракети. Одноразової матеріальної допомоги для придбання або будівництва житла мешканцям районної річків та нашим смілянам, те, що ми говорили і обіцяли, по 2 мільйони гривень. Тому 7 поясню, тому що 8-ма людина ще не вступила в спадщину, і тому їй поки що ми не маємо законного права надати матеріальну допомогу. Тому голосуємо поки що 7. Нагадаю, що нам від інших громад області, територіальних громад, надійшли субвенції. На вчорашній день це було 14 мільйонів 235 тисяч гривень, тому у нас вистачає коштів, щоб забезпечити. Тому наступні 7 проєктів рішень будуть це надання одноразової матеріальної допомоги для придбання або будівництва житла для даних мешканців нашого міста. При внесенні змін у бюджет, наголосив міський голова, одним із пунктів збільшується і сума фінансування на один із підрозділів Сил оборони України. До нас звернувся один із військових підрозділів про надання субвенції за рахунок коштів міського бюджету. Наступним рішенням по порядку денному про зміни до бюджету ми будемо голосувати про внесення змін. Додаємо на потреби Збройних сил України з міського бюджету 1 мільйон гривень. Тому вносимо відповідні зміни до даної програми.